Налагодження співробітництва у галузі захисту навколишнього середовища, екології, поводження з твердими побутовими відходами і очищення води – така мета візиту угорської делегації у Закарпаття. Зі своєї сторони ми максимально допомагаємо. Так, на сьогоднішній день співпрацюємо у рамках двох міжнародних угод і двох спонсорських договорів зі сторони підприємств щодо збору, утилізації сміття та очистки річок. Підтримуємо ці починання. Сміттєва проблема не нова і виходить далеко за межі України. І найстрашніші наслідки недбалого поводження з відходами життя діяльності людей – це екологія. У нас є свої проекти українського чисто день, які також допомагають на громадських засадах прибирати річки області. Ми проводили з розчистки в минулому році річки Боржава, річки Латовиця. Ще є над чим працювати, але, на жаль, з війною ми не можемо приймати участь. За круглим столом обговорили нагальні проблеми краю та шукали спільні інструменти вирішення наболілих питань. Торкнулися і співпраці з громадами у напрямку цивілізованого поводження зі сміттям. У нас є напрацювання, які зараз ми разом на наступний, я думаю, рік вже доведемо до реалізації. Тож обговорили можливість надання територіальним громадам коштів для закупки присів. Ці приса дають можливості присувати більше пластику, і цей пластик тоді вже стає рентабельно перевозити в місця, де вони можуть перероблятися і ставати вже як товаром і використовуватися у вторинну переробку. Окремо зупинилися на переробці твердих побутових відходів. Зокрема, йшлося про сміттєпереробний завод. Про Януші це зараз було обговорено питання, проблемні питання в реалізації цього проєкту. Він на завершальній стадії, він дасть можливість переробки, сортування там 20-30 тонн сміття. Це небагато, тому що Закарпаття має в рік майже 300 тисяч твердих побутових відходів. Але також частина проблем вирішиться, тому ми контролюємо реалізацію цього проєкту в Янушах і надіємося на його чим скоріше вже експлуатацію. Попри ситуацію в країні та воєнний стан, сміттєва проблема не зникне, тож її вирішення на особливому контролі у першого заступника голови Закарпатської обласної військової адміністрації Мирослава Білецького. І співпраця з угорськими партнерами – один із варіантів її вирішення.